Сучасне мистецтво – це візитна картка країни у світі. Нещодавно у Луцьку відбулися презентації творчих доробків польських та українських митців. Твори, різні за напрямками, яскраво окреслюють нагальні проблеми кожної нації. Це передача «Натхнення». Вітаю вас! Навчитися малювати може кожен. В цьому переконалися відважні українці, захисники вітчизни, учасники антитерористичної операції, які пройшли психологічну реабілітацію засобами арт-терапії. На виставці художніх робіт, виконаних на склі, була моя колега Інна Кулініч. Більше 250 захисників вітчизни від початку року пройшли психологічну реабілітацію завдяки проєкту «Зігрій душу». Одним із напрямків семиденного відновлення в санаторіях Волинської та Рівненської областей є арт-терапія. Щодня під час групових та індивідуальних занять бійці пробують себе в ролі художників. Іронізують, що раніше, крім уроків малювання у школі та фарбування паркана, такого досвіду не мали. Нинішню реабілітацію називають лікувальним мистецтвом. Його зміст у тому, що під час малювання людина працює зі своїми тривогами, витісняються певні страхи, і вона стає спокійнішою, наповнюється позитивними емоціями. Картини та ікони на склі, створені бійцями АТО під час такої реабілітації, показали у галереї мистецтв Луцька. Через 50 років ці роботи будуть антикваріатом, а через 100 займуть почесне місце в музеях, упевнена арт-терапевт та куратор виставки Тетяна Мялковська. Можна різні вибирати теми, і можна вибирати різноманітні самі жанри чи види образотворчого мистецтва. Я зупинилася на народній іконі на склі, як один із видів занять, по тій причині, що вона є забута. І її відновлювали, і її малювали взагалі загалом чоловіки. І перший, хто малював ікону, це клав дідусь новонароджену дитинку на скло, відмірював її ріст, відрізав скло, щоб життя було прозоре, просторе, чисте. І малювали тільки чоловіки. Ну, і жінки, зазвичай, пізніше також почали малювати, але це чоловіча рука мала писати народну ікону. Вона є не канонічна, вона є хатня. І вона має бути в кожній хаті, причому має бути багато ікон. Скільки дітей, стільки імен, стільки патронів намальоване. І хлопцям так і розповідають цю лекцію, вони її утримують і малюють. Малюють за допомогою копії. Це є копійний матеріал, це по суті реконструкція старих ікон з колекції Ольги Богомолець. 2500 хатніх ікон в неї в Радомишлі знаходиться. Ми взяли основну масу репродукцій з її колекції, а також взяли ікони, вивезені в Першу і Другу світову війну з України, які зараз знаходяться в Румунії і в Парижі. Ті, хто пройшли АТО, малюють охоче. Під час двох останніх реабілітацій 33 чоловіки створили більше 40 картин та ікон на склі. Дехто з них намалював по дві роботи. Коли ми проходимо психологічну реабілітацію та впадаємо в дитинство, починаємо знову говорити і сміятися. Так описує свій стан і відчуття побратимів боєць АТО Олександр Кравченко. Свою реабілітацію проходив восени минулого року, зрозумів, що цей проєкт досить важливий і долучився до роботи в цьому проєкті. Допомагаю, якраз виступаю цим містком між дівчатами-волонтерами і бійцями, тому що я розумію, що хочуть одні і знаю, що потребують інші. Коли ти малюєш, ти мислиш, думаєш, деякі речі ставляться назад на полочки, це допомагає. Але воно повинно, знову ж кажу, воно повинно працювати в комплексі. Малювання плюс робота психолога, плюс якесь таке місце, яке тебе надихає. І все це лише в купі разом дає результат. Юрію Козлову сподобалося відтворювати образ Святого Миколая. Ви та ваші побратими реагували на такий вид реабілітації? Нормально. Якби всі були довольні. Ми і на озері, і в воді ми малювали, і в приміщенні малювали. Якби все було гарно, все було добре. Розвіялись всі. Справді допомагає? Так. Допомагає добре. Картини, створені українськими вояками, мають намір продати, аби купити необхідне для наступних курсів психологічної реабілітації. Організатори виставки сподіваються, що цим роботам знайдеться місце в Україні, а не у приватних колекціях за кордоном. Адже за кожною іконою – доля людини, її бачення подій, які зараз переживає вся Україна.
щоб цю всю виставку одною колекцією викупив благодійник, музей або, наприклад, школа, церква, громада викупила, та, яка буде зацікавлена, щоб все це історичне надбання цієї події було залишене в Україні. Є пропозиція виставляти виставку «Картина на склі», «Ікона на склі» в Лондоні в християнській церкві, в ортодоксальній церкві. Проєкт «Зігрій душу» реалізується за підтримки фонду «Новий Луцьк». Засновник фонду Ігор Палиця вирішив допомогти бійцям не лише зброєю, але й посприяти у психологічній реабілітації. Станом на зараз ми маємо два таких проєкти психологічної реабілітації, які ми фінансуємо. Один з них – це проєкт «Зігрій душу». Щомісяця 15 бійців, які були в АТО, мають можливість пройти через арт-терапію і під керівництвом або з допомогою і психологів, і художників, через малюнок, через творчість реалізувати себе, відкрити себе і відчути позитив від цієї творчості. Не лише картини та ікони на склі, а ще портрети, пейзажі та натюрморти, створені учасниками АТО під час психологічної реабілітації, ініціатори проєкту планують показати широкому загалу ще цього місяця. Галерея мистецтв Волинського осередку Національної спілки художників України презентує захоплюючі сюжети. Їх створили учасники «Естамп» симпозіуму «Пласки», який відбувся у Жешові. Факультет мистецтв університету в Жешові зібрав художників, студентів та викладачів з усієї Польщі. Такі зустрічі рухають сучасну творчість, бо супроводжуються презентаціями новітніх технологій, лекціями та безпосередньо виставками учасників. До цієї вистави зостали запрошені. До участі у цій виставці були запрошені різні творчі осередки з Польщі. Майстерня, яка займається пласким друком і літографією, також запрошували представників відомих осередків Академії витончених мистецтв з Лодзі, Гданська, Катовіц, Познані, Вроцлава та з університету у Любліні. І те, що ви тут бачите, це творчість викладачів та студентів, які на цей час займаються пласким друком. По завершенню симпозіуму організатори видали каталог робіт, що вмістив понад 200 графічних зображень. За сприяння Генерального консульства Республіки Польща у Луцьку, більшу частину творчого доробку мають змогу побачити волиняни. Часто не представляємо нічого зовсім. Часто нічого не уявляємо, є лише відчуття, пов'язані з якимись діями, особами. Найчастіше надихають самі технології, якими ми послуговуємось. І так, як тут є зразки плаского друку, опираємось на класичну техніку або літографії на каменю. Графіка виникла в техніці плаского друку, поєднуючи класичний підхід до цієї форми вираження з новаторськими техніками, зокрема поліграфічними технологіями на базі офсету. Можливо, не кожен знає, у чому полягає верстатна графіка. Вона опрацьована матрицею. І в залежності від матриці маємо відповідний результат друку. То така техніка, над якою ми в майстерні працюємо і маємо надію, що будемо її розвивати. Мене цікавить пластика ліній і будова образу за допомогою емоції та кольору. Такі вміння і майстерність приходять до художників з досвідом та розвитком сучасних технологій. Це твори образотворчого мистецтва, які відображають філософію суспільства. У Луцьку картини презентували члени Жешівського відділу спілки польських художників. Кожен такий приїзд сюди для нас є конфронтація з іншою культурою. Ми раді можливості презентувати тут малярські праці, графіку. Це партнерські стосунки. Ми нічого сьогодні не декларуємо на офіційному рівні. Все відбувається неформально, дружньо і щиро. Це файний взаємний обмін мистецькими творчими думками між братніми країнами. Мистецтво дає змогу полякам та українцям вести важливий діалог. Художня оповідь є необхідним елементом міжнародної політики та персонального творчого збагачення художників. Дуже добре, що приїжджають
художників з Польщі, іноземці показують тенденцію в розвитку європейського мистецтва вони вносять. От, також добре, що нещодавно приїжджав іспанець до нас, також презентував роботи свої, навіть скульптуру подарував, що знаходиться біля медучилища. Це дуже добре, що приїжджають люди і показують. Це само собою сприяє розвитку і луцьких художників, мотивує навіть більше працювати. Близько 60 великоформатних творів не об'єднані стилем та жанром. Кожен глядач знайде у них щось своє. Проте у вічі кидається велика кількість картин, на яких пошуки сучасного крізь призму давнього. Сучасні технології виготовлення графіки, живопису, будь-чого переплітаються з якимось філософським змістом архаїчним. Зокрема, ви бачили там з китайської такої еротичної якоїсь філософії моменти графіки. Це ж якби дослідження чогось древнього. Сучасне мистецтво поза суто філософською сферою теорії мистецтва. Є нічим іншим, як потужним та надзвичайно ефективним інструментом статусу і іміджу. Воно робить виклик стереотипності мислення, тестує нас на ерудицію та рівень культури. Малює нитками та голкою на полотні майстриня художньої вишивки з Кременця Ірина Стравінська. Волинський краєзнавчий музей запрошує усіх на виставку картин цієї мисткині. Світосприйняття вишивальниці Ірини Стравінської знайшло своє відображення саме в художній вишивці. У її доробку – справжні полотна на релігійну тематику, натюрморти, портрети, репродукції відомих картин. Це копітка, наполеглива праця, яка потребує старанності, самовіддачі, тривалого часу. В результаті народжується шедевр. Випадково побачила маминої знайомі, були вишиті такі пейзажі, там пори року вишиті. Перший раз побачила, що є кольорові картини вишиті. Ну, так собі почала сама щось вибирати, собі пробувати. Самі особливі ці ікони, з якими ми вінчалися. Кожна робота під якимось впливом вирішує, що це я хочу вишити. Аби передати найдрібніші деталі оригінальних художніх творів, майстриня використовує до 200 кольорів та відтінків ниток. Унікальність хрестика пані Ірини у тому, що він неймовірно маленький. На одному квадратному сантиметрі розміщується 110 хрестиків. Усе це вишите без збільшуваного скла. Неймовірна техніка, дуже тонка робота, от іменно ця тонкість. Я завжди рахував, що маленький хрестик тільки ним можна передати оцю тонкоту роботи. Бо грубе, воно, звичайно, є масивне, але воно так не вражає. А іменно ця техніка поражає до душі. Створення однієї картини займає від кількох тижнів до кількох місяців. Найбільша з робіт – Благовіщення. Вона складається зі 140 тисяч хрестиків. Наразі майстриня вишиває Почаївську Божу Матір. Так вона робить акцент на своє рідне і близьке серцю з дитинства. Дуже радує те, що саме серед молодих людей популярності набув такий вид мистецтва, як саме художня вишивка. Тобто не тільки народна, якісь відтворення народних костюмів, народних звичаїв у вишивці, народних орнаментів, а саме художня вишивка. Тобто я називаю це не вишивкою, я називаю це малювання голкою. Це картини, намальовані голкою. Тому що це не вишивка, це дійсно витвори мистецтва, і людина малює серцем. Хоча і є комп'ютерні схеми, комп'ютерний підбір ниток, але без Божої іскри жодна людина, жоден митець, жоден художник і жоден вишивальник не вишиє таких чудових картин, як, наприклад, «Господь стукає у двері», то це взагалі мене вразила ця картина, мені дуже вона сподобалася. На початках Ірина Стравінська шукала готові теми, тепер розробляє оригінальні авторські картини, насичені відтінками та глибокі за змістом. Давнє українське народне мистецтво розвивається тоді, коли кожен майстер привносить у нього щось нове.
Вишивальне мистецтво, воно не стоїть на місці, як і інші ремесла. Воно змінюється, з'являються нові можливості, з'являються нові матеріали, нові підходи наших майстрів. Зокрема, наприклад, вишивкою хрестиком почали займатися масово на початку ХХ століття. Спочатку це були рослинні орнаменти. Червоний, чорний, синій кольори переважали. Згодом вже з середини ХХ століття поширення набувають сюжетні картини. Всім відомі, так, тепер їх дуже багато колекціонують в своїх домашніх колекціях. Згодом в 90-х роках ми бачимо, поширюється, модним стає вишивка картин такого релігійної тематики. Портрети, всім відомі по цілій Україні, картини вишиті, вишиті Юрієм Даниловичем Савкою світлої пам'яті. Ось. А теперішній час це взагалі дуже багато різнобарв'я, дуже багато сюжетів, багатий матеріал, вибір, техніки, вибирай, які хочеш. І звичайно, що кожен майстер приносить в цей вид мистецтва якусь свою долю. Творчий доробок майстрині постійно мандрує Україною. Захоплюється вишивками Ірини Стравінської у Європі та Америці. У 2010 році отримала посвідчення майстер художньої вишивки. Вона постійно вдосконалює майстерність, використовує комп'ютерні технології, шукає нові джерела натхнення. Але основні інструменти – голка, нитка та руки, які і створюють шедеври, що знаходять відгук в серцях інших людей. Вцілені у творах мистецтва вічні та не втрачають своєї значимості. Це розуміли ще давні римляни, які промовляли «життя коротке, мистецтво вічне». Знаходьте час, тіште очі та душу нетлінними, прекрасними образами. Це була передача «Натхнення» та я, її ведуча Тетяна Біскуп.